Бестселер від кіровоградських школярів, одне з найбільших світових видавництв «Макмілан», запропонувало учням середніх шкіл з усіх країн написати книгу про батьківщину. Найкращою визнали роботу учнів Кіровоградської гімназії імені Шевченка. Із маленькими авторами великого видання знайомилася Дарина Романська. Над переможною збіркою про Україну працювали усім 6 В. А ось так вона виглядала у процесі створення. Текст та ілюстрації школярі готували власноруч. Ми мали виписати це все своїми словами. Тому спочатку, після того, як ми прочитали, ми повинні були зрозуміти цей матеріал і вже потім викласти його зі своїми думками. Ну, відповідно, ми набралися дуже багато нових знань. У збірці коротко і зрозуміло про історію України, природу та традиції. Тут руку доклав кожен. Ми, наприклад, зружилися ще більше. Да. Наприклад, у п'ятому класі прийшло багато нових дітей, нас розподілили по класам, ну і ми всі гарно здружилися. Да. У нас взагалі дуже дружній клас, і тому ми ніколи не сваримося із таких дрібниць. Одразу, коли нам запропонували цей конкурс, то всі розподілили те, що вони хочуть саме готувати. Усе підготоване учні самостійно перекладали на англійську мову, вчителі перевіряли граматику та компонували відібрані матеріали. На укладання пішло 2 тижні. Учні писали інформацію про свої країни, також додавали малюночки, власноруч зроблені малюнки, можете бачити їх тут в цій книжечці. Потім ми ці всі малюнки відсканували і відправили разом з надрукованим матеріалом. І журі вже вибирало найкращі роботи. Через те, що кожен займався своєю улюбленою справою, через те, можливо, у нас і вийшла така чудова книжечка. Роботу кіровоградських школярів визнали кращою серед майже сотні претендентів з усього світу. У перемогу малі повірили не одразу. Це був шок. Це був дуже великий шок, тому що нам вчитель повідомили, що ми перемогли, і всі дуже зраділи. Емоцій було дуже багато. Ми були дуже раді нашій перемозі. Кричали і аплодували. На звороті збірки прізвища авторів зайняли 3 колонки. Видавництво «Макмілан» пообіцяло видати книгу та подарувати бібліотекам Європи. Дарина Романська, Анастасія Діденко. День за днем.